Це відео присвячене роботі з пацієнтами, у яких розвинувся ПТСР унаслідок психологічної травми. Наприкінці цієї сесії ви зможете врахувати основні аспекти роботи з пацієнтами з ПТСР. У дорослих, підлітків та дітей зазвичай розвивається широкий спектр психологічних реакцій або симптомів під впливом екстремальних стресових факторів під час війни. Ми вже звертали нашу увагу, що у більшості людей ці симптоми досить швидко минають. Але якщо певні симптоми, такі як відтворення стресових ситуацій у свідомості, уникнення та загострене сприйняття загрози зберігаються більше місяця після потенційно травмуючої події, у людини, ймовірно, розвинувся посттравматичний стресовий розлад – ПТСР. Запитайте у пацієнтів, які мають симптоми ПТСР та нещодавно пережили потенційно травматичну подію, коли це сталося. Якщо після травмуючої події минуло більше місяця, проведіть скринінг на наявність посттравматичного стресового розладу. Якщо результати скринінгу вказують, що пацієнт страждає на посттравматичний стресовий розлад, важливо його про це поінформувати. Війна та кількість пов'язаних з нею травмуючих подій є неприродними, тому це нормальна реакція людської психіки на ненормальну ситуацію. Треба допомогти психіці та тілу із нею впоратися. Поясніть, що люди з посттравматичним стресовим розладом постійно прокручують у пам'яті і знову переживають небажані спогади про травмуючу подію. Якщо це відбувається, вони можуть відчувати страх і жах, схожі на почуття, які вони відчували під час реальної події. Їм також можуть снитися кошмари. Люди з ПТСР часто відчувають, що вони усе ще перебувають під серйозною загрозою, тому їхнє тіло може бути у стані підвищеної готовності, ніби небезпека може настати у будь-який момент. Вони можуть сильно лякатися або постійно чекати на небезпеку. Деякі люди з ПТСР намагаються уникати усього, що може нагадувати їм про подію. Таке уникнення може призвести до проблем у повсякденному житті. Люди з посттравматичним стресовим розладом можуть мати інші фізичні та психологічні проблеми – болі у тілі, низька енергія, утома, дратівливість і депресивний настрій. Хоча у вас може не бути спеціальної освіти для надання психіатричної допомоги пацієнтам, ви можете надавати пацієнтам психосоціальну підтримку. Розгляньте поточні психосоціальні стресові фактори. Пам'ятайте, що пацієнт не завжди може чітко відповісти на запитання та точно описати свій стан. Вислухайте пацієнта та не підганяйте з відповідями. Не змушуйте людину обговорювати або описувати потенційно травматичну подію, якщо вона цього не бажає. Покажіть, що ви уважно слухаєте пацієнта і готові надати підтримку. ПТСР може зменшити здатність людини розуміти, що від неї вимагають. Дайте людині час зрозуміти сказане, а потім переходьте до наступного запитання. Корисно узагальнити та повторити найважливішу інформацію, яку пацієнт повинен запам'ятати. Ви також можете попросити людину або її опікунів записати найважливіші речі або надати короткий письмовий алгоритм дій. Будьте обережні у словах і діях і ніколи не торкайтеся тіла людини без її дозволу. Якщо права людини серйозно порушені, поговоріть з нею про можливість звернення в органи захисту чи правозахисну організацію, якій ви довіряєте. Навчіть людину управляти стресом. Використовуйте управи, які ми вивчали у попередніх модулях. Заохочуйте людину зміцнити свою соціальну підтримку, відновивши соціальні зв'язки, які вона мала раніше. Допоможіть їй визначити членів сім'ї, друзів і членів спільноти, яким вона може довіряти, і допоможіть продумати, як ці зв'язки можуть допомогти. За згодою людини, скеруйте її до інших соціальних ресурсів за отриманням допомоги. Соціальні працівники, кейс-менеджери або інші громадські особи, яким людина довіряє, можуть допомогти через соціальні служби або служби захисту. Йдеться про житло, продукти харчування та непродовольчі товари, громадські центри, групи підтримки та взаємодопомоги, оплачувану роботу та іншу професійну діяльність, формальну або неформальну освіту, місце, де діти будуть у безпеці.
Порекомендуйте пацієнту проконсультуватися з професійним психологом, психотерапевтом або психіатром. Запропонуйте звернутися до психіатра для уточнення діагнозу та, якщо необхідно, отримання медикаментозного лікування. Якщо людина звертається до психіатра чи психотерапевта, поясніть, що вам важливо знати, які препарати були їй призначені, щоб попередити можливу взаємодію з АРВП або побічні реакції. Повідомте про важливість отримання довгострокової психологічної підтримки. Нарешті, порекомендуйте пацієнту виконувати управи на розслаблення, щоб зменшити тривожність і напругу, максимально підтримувати звичний спосіб життя і уникати вживання алкоголю чи наркотичних речовин для ослаблення зменшення симптомів ПТСР. Підіб'ємо підсумки. Ви дізналися, які теми слід розглядати під час інформування пацієнтів про ПТСР. Люди з ПТСР часто прокручують небажані спогади про подію, що може призвести до почуття страху, жаху чи інших емоцій, які вони відчували під час фактичної події. Вони можуть намагатися уникати усього, що може нагадувати їм про подію, що може призвести до проблем у повсякденному житті. Існує декілька шляхів надання психосоціальної підтримки пацієнтам із ПТСР. Навчити їх справлятися зі стресом, використовувати соціальні ресурси та заохотити відвідати психолога чи психіатра.